Етнічні вірмени тікають з Нагірного Карабаху, а українські пілоти освоюють винищувачі F-16. Це основні події цього дня в дайджесті «Несеться». Так званий Верховний суд ДНР виніс вирок українському військовому Едуарду Варбанському з полку «Азов». Його засудили до 22 років позбавлення волі. Про це повідомили в слідчому комітеті РФ. Як повідомили в прокуратурі, Варбанський разом з Максимом Оніпченком нібито обстрілював житлові квартали села Бердянське та нібито стріляв з міномета по території школи, чим завдав збитків на 2 мільйони 400 тисяч рублів. Це фоточерг на виїзд з Нагірного Карабаху до Вірменії. Люди покидають регіон Лачинським коридором – єдиним доступним шляхом. З Нагірного Карабаху до Вірменії виїхали більше 47 тисяч людей. З них встигли зареєструвати половину – це майже 23 тисячі. Потім людей розселяють. Державною допомогою захотіли скористатися лише 10%. Інші будуть влаштовуватися самостійно. Такі цифри, принаймні, озвучила ще в обід прес-секретарка вірменського прем'єр-міністра Назалі Багдасарян, передає видання «Ехо Кавказу». Загалом у Нагірному Карабаху проживало приблизно 120 тисяч етнічних вірмен. Радник лідера етнічних вірмен Нагірного Карабаху Давид Бабаян раніше казав, що майже всі вони виїдуть з Карабаху. Він заявив, народ не хоче жити в складі Азербайджану. 99,9% вважають за краще залишити історичні землі. Про це повідомляла BBC. А тим часом азербайджанські прикордонники затримали колишнього державного міністра уряду Карабаху. Це мільярдер Рубен Варданян. Варданян намагався виїхати до Вірменії, повідомили у прикордонній службі. Світ спостерігає за подіями між Азербайджаном та Вірменією та пропонує свою допомогу. Наприклад, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок закликала Азербайджан дозволити міжнародним спостерігачам в'їхати до Карабаху. Туди вчора також приїхала керівниця USAID Саманта Пауер з гуманітарною допомогою. Так Штати висловили підтримку Вірменії. Нам знадобилось близько 24 годин, щоб дістатися сюди. Дитина просила буханець хліба, а ми його не мали. Це найстрашніше у світі, але я дякую. Троє моїх дітей були на кордоні, у гарячих точках. Але вони всі живі, я більше нічого не хочу. Ми вижили. Нагадаю, Нагірний Карабах – це гірський регіон на Південному Кавказі. Ця територія визнана міжнародною спільнотою частиною Азербайджана. Попри це, етнічні вірмени контролювали регіон 3 десятиліття за підтримки Вірменії та Росії із її солдатами на території невизнаної республіки. А що ж далі? Очікується, що вся територія регіону перейде під контроль азербайджанської влади. На тлі цього продовжуються переговори про умови реінтеграції вірменської громади Нагірного Карабаху до Азербайджану. А у Вірменії тим часом більше тижня не вщухають протести. Жителі країни критикують свою владу за згоду на перемир'я на умовах, які диктує зараз Азербайджан. F-16 або іншого типу, які нам нададуть партнери. Так що потрібно вже готуватися. Українські пілоти вже знайомляться із винищувачем F-16 та відпрацьовують місії як самостійно, так і в групі. Але поки що у віртуальній реальності. У повітряних силах України показали, як проходять навчання бойових пілотів. Такі симулятори є у всіх бригадах тактичної авіації. Про це розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. Це дозволяє майбутньому пілотам уже із знанням англійської мови, із володінням візуальних навіть навичок швидше опановувати західні винищувачі, перебуваючи вже в Європі чи в Сполучених Штатах Америки. Програмне забезпечення, ті карти, які загружені саме в програму, яка дозволяє пілоту сприймати ту реальність, вони відповідають реальним картам території України, окупованої території, тому пілоти літають фактично по тій місцевості, яку добре знають. Після цих тренувань пілоти вирушать до країн-союзників, де опановуватимуть вже справжні F-16. А от отримає Україна перші винищувачі лише тоді, коли пілоти вже повністю навчаться. Це може статися навесні наступного року, вважає міністерка оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен. Про це вона сказала в ефірі американського телеканалу.
Вона озвучила термін підготовки у 6-8 місяців і підкреслила, що такі терміни надзвичайно швидкі, якщо порівнювати із навчанням пілотів у Нідерландах. А от навчальний центр планують запустити найближчим часом в Румунії, повідомила міністерка. Загалом Нідерланди планують передати Україні 42 літака. І раніше про це сказав президент Зеленський. Поки це все на сьогодні. Підписуйтеся на канал «Раптом ви ще цього не зробили» і пишіть у коментарях, які новини ви б ще хотіли почути.